11 травня відзначається Національний день, коли можна їсти все, що захочеш. Ми запитали, у яких продуктах харчування себе обмежують миколаївці. Ну, судячи з моєї фігури, я себе не обмежую, але я намагаюся обмежувати себе у солодкому, намагаюся обмежувати себе у мучному, ну і, в принципі, все. Ще я люблю шашлик. Чому? Ну, це погано на фігуру сказується, наскільки я знаю. Хочеться тримати в формі, а бачите, так, збиточний вес немножко є. Після 17 часов я не кушаю жирного, вяленого, ну ви поняли, все, копченого, це все ми не кушаємо. Даже не знаю. Стараюсь нічого не ограничувати. Стараюсь мучне і сладке, так все в принципі є. Стараюсь печене, варене, нравиться мені. Сейчас сладкое, потому что нельзя. Но в основном сейчас огурцы, помидоры. Ну хотя тоже их страшно сейчас есть, потому что оно все равно еще не натурально. Ну так в основном. Все остальное, в принципе, можно и употреблять. Мясо. Не знаю. Ну почему? Потому что. Вот этот фастфуд, все эти консерванты, вот это вредное. А надо есть натуральное. Стараться, вернее. Ну, сейчас проблема, конечно, сейчас в супермаркетах натуральных продуктов мало. Оно все плохое. Колбаса. Сало лучше кусочек вот сейчас есть. Каждый день употребляю 2 зубочка чеснока. И мне никто не верит, что мне 88 в этом году в октябре. Почему? Я давно-давно в народном целителе прочитала, что если будете употреблять 2-3 зубчика чеснока, только не больше, пусть попробует ваша кожа постареть. Ось так, друзі, дізналися, у чому себе обмежують, у солодкому, чи у жирному, чи у смаженому миколаївці. Але, як ми зрозуміли, усі абсолютно намагаються обмежувати себе у їжі. І ось солодке, мабуть, на піку популярності, тому що дівчата бояться за свою фігуру, за свій зовнішній вигляд. Про те, як вживати солодкі продукти, які є корисними для вашого здоров'я, розкажуть наші ранкові гості. Я рада вам представити наших ранкових гостей, наших відомих ранкових гостей. Олена Шагай, її маленькі помічниці Марія та Дар'я, вітаю вас. Доброе утро. Всім доброе утро. І я думаю, що все таки полезне утро. І сладке, пусть воно все одно буде сладке утро. Так, солодкий ранок – це просто мрія. Особливо для таких сладкоїжок, як я. Я, дівчата, поділюся з вами секретом і з нашими телеглядачами, що солодке люблю страв'як. Я б, мабуть, їла і шоколадки, і зефірки, і мармеладки, і все це вареним згущеним молочком поливала б і вафельками заїдала. Але змоги такої не маю. І постійно себе у солодкому обмежую. Я ж бачу, що ви, дівчата, знаєте секрет, як подолати цю мою проблему. Ну, я думаю, що все-таки секрет більше знають Маша і Даша. Я просто їм допомагаю, ну, не то, що зберігати цей секрет, а більше реалізувати. Насчет сладкого хочу сказати. Сладкое нам надо. В любом случае нам нужна глюкоза для организма, для того, чтобы работал наш мозг, для того, чтобы у нас было энергии побольше бегать, прыгать и т.д. Вот. Так что просто надо сладости выбирать очень аккуратно, ну, извините, с умом. И полезные. Конечно, полезные. Сухие бананы, например, или фрукты. Дівчата вже з нами ділиться секретами, але я бачу, дівчата, що не зовсім таки корисний у вас сніданок. Яєчня і на ранок смажена. Ну давайте ми поділимося секретом, що так як сьогодні доволі необычний день, ну це не настояще яєчня. Це ж не настояще. Ми вирішили з самого утра зарядити вас позитивом і немножко юмором. І вирішили зробити ось таку на завтрак яєчницю. Но вы эту яичницу будете или с чаем, или с кофе, потому что у нас... Она сладкая. Солодка,
та не шкідлива, яку можна з'їсти просто зараз. Але я їсти не буду. Я пропоную вам, дорогі наші телеглядачі, її виграти зараз у наших дівчат. Телефонуйте до нашої студії, відповідайте на їх питання, дівчата. А я знаю, що ви у нас болгарську мову вивчали і вирішили трошки позмагатися з нашими глядачами у нашій рубриці «Слово дня». І сьогодні запропонуєте нашим глядачам відгадати, що ж означає слово болгарського походження. Яке слово? Поділишся? Сладолет. Якщо ви знаєте, що означає сладолет, телефонуйте до нашої студії, можете сказати будь-які ваші припущення. І для тих, хто вгадає, буде ось такий смачний подарунок. Смачний та незвичайний, солодка та корисна яєчня. І поки наші глядачі набирають на своїх телефонах наші номери, Оленочко, ми дівчата можуть вже розпочинати майстер-клас по приготуванню. Да, ми вирішили не тільки угостити зрителей, но также захотіли угостити вас яичницей. Так що поки ми будемо общатися, дітки приготовлять щось вкусненьке. Єдине, що Маша так готувалась к ефіру, що якщо ви дозволите, вона, Машенька, якщо нам дозволять. Звісно, ми вам дозволяємо, ми вас просимо. Давай. Мы очень много читаем стихи, которые написала Татьяна Бокова. А сегодня мы по нашей теме «Сладкоежка» прочитаем вот это стихотворение. Да. Сладкоежка. Снились ночью сладкоежки в пудре сахарные орешки. Снилась булка с крендельком, снилась кружка с кисельком, лимонада, полбутылки, шоколадные пастилки. На столе пирожные, все пренавозможные. 3 коробки мармелада, 10 плиток шоколада. Сами просят, съешь канас, откуси хотя бы раз. Шире ротик открывай на душистый каравай, а за ним на сушки, бублики и плюшки, джем, грильяж и сладкий сок, пирога большой кусок. Даже некогда жевать, так приходится глотать. Сладкоежка ела-ела все, что только захотела, а проснулась и сказала: я от сладкого устала. Дайте лучше ванной каши и стаканчик простокваши, и всего одну ириску, и мороженого миску, только чуточку печенья и немножечко варенья, а ледяшку-леденец съем, пожалуй, под конец. Ой, браво, Машуня, і знаєте, вгадала я себе. Тримаюсь на дієті, не їм солодкого, а потім і цукерочку одну, і другу, і шоколадочку, і морозивом це все полірнути, і життя налагоджується. У мене все так, власний секрет щастя. Іночка, я хочу сказати, що ти не одна така, і в принципі, да, сладке ми всі любимо, тому що дуже багато ендорфіна в тому же чорному шоколаді, то есть шоколад теж може бути полезний і не полезний. А взагалі я вже поняла, що дуже хорошо делать полезные сладости. То есть есть натуральные, вкусные продукты, которые мы можем даже сами приготовить. Другой момент, что у нас всегда не хватает времени, что мы всегда как-то вечно торопимся. И для этого нам помогает сушилка. Вот, спасибо за подсказку. Сушилка. Мы нашли выход. Мы купили очень хорошую сушилку. То есть, я даже смотрела, там показывают. Мы по сезону собираем ягоды, фрукты и, ну, даже готовим там определенную там пастилу с разных фруктов. Оно очень вкусно, полезно и даже очень питательно. То есть, если мы идем куда-то надолго, мы можем приготовить банановых чипсов, в карман положить в пакет, и это очень даже... Перекусить. Это полезный, вкусный и, опять же, сладкий перекус. Тобто, Оленочка, зараз для усіх мам, які зараз виходять на пікніки зі своїми дітками. До речі, прийшла весна, і мами зараз гуляють на усіх дитячих майданчиках, насолоджуються теплим весняним повітрям зі своїми дітлашками. І діти постійно просять або якусь цукерку, або якогось льодяника, потім самі чіпси, сухарики, арахіси. Ти пропонуєш їх годувати... Ті ж чіпси, тільки натуральні. І навіть смачніші. Да, вот вкус довольно, ну, я не знаю, ни один краситель, ароматизатор и заменитель вкуса не может передать вот это, ну, необычное. Ну, кто бананы любит, тот понимает такой вкус. А когда это еще все подсушить, когда оно еще трескает так приятно, то это по-настоящему вкусно. И главное, натурально и полезно. Я думаю, дівчата, що тепер з вашою допомогою, з вашими порадами, не тільки цього дня усі люди в світі можуть дозволити собі щось солоденьке.